Смерть військових в глибокому тилу. На Рівненщині під час навчань на полігоні розірвався міномет. 3 бійців загинули, 9 поранених. Це вже не перший смертельний випадок саме з такими мінометами «Молот». Президент України Петро Порошенко сьогодні доручив призупинити їхнє використання у рамках навчань до завершення розслідування. Докладніше про трагедію на Рівненському полігоні та чому вибухають міномети «Молот» розкажуть мої колеги. Це швидкі сьогодні вранці везуть постраждалих на Рівненському полігоні в аеропорт. 3 з них у вкрай важкому стані. Їх доправили у військовий шпиталь у Львів, 6 в шпиталі у Рівному. Згодом командування розповідає подробиці трагедії. Під час проведення заключного етапу навчань з однією з частин противник виконав захід. Це був заключний етап з бойової стрільби. Внаслідок розриву міни в каналі ствола міномета «Молот». Був міномет, вибухнув, розірвався, і внаслідок чого 3 військовослужбовців, на жаль, загинуло, 9 отримали різного ступеня поранення. Загиблі на Рівненському полігоні командир мінометної батареї, капітан Валерій Тихоновський та солдати Дмитро Власов і Юрій Пишкар. Всі 3 із Закарпаття. Чому навчання стали смертельними, нині розслідує військова прокуратура. Основні 2 версії того, що сталося на полігоні. Перша версія – це людський фактор, зокрема порушення безпосередньо військовослужбовцями правил проведення стрільб, поводження з мінометом. І друга версія – це неналежний технічний стан самого міномету. Міномети «Молот» вибухають вже не вперше. У липні 2016 року на полігоні «Широкий лан» на Миколаївщині під час стрільб вперше розірвався такий міномет. Загинули 2 військовослужбовців. Тоді слідство не виявило недоліків у зброї. Причиною назвали несправну міну. Того ж року у листопаді міномет «Молот» вибухнув на Донеччині. Загинули 2 бійців батальйону «Айдар». Ще одна трагедія сталася торік в Авдіївці. Під час стрільби з цього міномета загинули 3 українських бійців. В жодному з цих випадків причиною саме несправності міномету не назвали. Проте військові експерти переконані, цю зброю українського виробництва у 2016 році поставили на озброєння армії без проведення належних випробувань. Вважати ці випробування достатніми не можна. Тому що нема документації оприлюдненої, якщо б відповідно до всіх норм, навіть встановлених воно було, це давно б всім показали. Дивіться, люди, будь ласочка, і жодних порушень не було. А оскільки не викладають, то висновок тут логічний один. Значить, була порушена послідовність його розроблення, контролю якості, прийняття на озброєння. В «Укроборонпромі», концерні, до якого входять всі оборонні підприємства, на закиди про задовгий список смертельних випадків саме під час стрільби з мінометів «Молот» виправдовуються. Послухайте, на сьогоднішній день альтернативи новому міномету «Молот» у нас немає. Якщо казати про те, що його в будь-якому випадку його треба було робити. І треба його використовувати в Збройних силах. Якщо казати щодо вибухів, вибух відбувається міна, а не міномета. Так, бо він може бути і від взаємодії з мінометом. Але давайте дочекаємося результатів розслідування. Тим часом президент після трагедії на Рівненському полігоні екстрено доручає призупинити використання мінометів «Молот». На навчаннях до завершення розслідування зазначені міномети не застосовувати. Доповісти мені наприкінці наступного тижня перші результати розслідування. Це та висока ціна, яку Україна зараз платить під час війни. Поки що використовувати ці міномети не будуть лише на військових навчаннях. Проте на Донбасі в рамках операції Об'єднаних сил вони залишаються. Чи знімати їх з озброєння вирішать за результатами перевірки спецкомісії, яку створили сьогодні після трагедії на Рівненському полігоні. Ксенія Дворецька, Людмила Горпинич, Заман, АТР.